18 грудня, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Уріні Сітумєрова. Вітаю вас. Завжди на боці кримських татар. Турецька делегація у Києві зустрілася з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим та народними депутатами Ахтемом Чийгозом і Рустемом Умєровим. Очільник МЗС Туреччини Мевлют Чавушоглу та міністр оборони Хулусі Акар заявили, що не визнають незаконну окупацію Криму та завжди підтримуватимуть кримських татар. Обговорили будівництво тисячі квартир для кримсько-татарських переселенців, соборної мечеті в Києві та культурних центрів по всій Україні за підтримки Анкари. Рустем Умєров та Ахтем Чийгоз сподіваються на допомогу Туреччини у звільненні українських бранців Кремля та участь Анкари у міжпарламентській асамблеї Кримської платформи. Міністри оборони України і Туреччини та голови МЗС уклали нову стратегічну угоду. Питання співпраці у військово-технічній сфері, у оборонній сфері, у сфері морської безпеки, вони є ключовими на порядку денному, починаючи від поставок і спільного виробництва ударних безпілотників і до виробництва корветів. Другий елемент, про який можна говорити, це, безумовно, питання захисту прав кримських татар, це питання звільнення політичних в'язнів українських і в тому числі етнічних кримських татар за участі і за посередництва Турецької Республіки. Південний окружний військовий суд Ростова взявся розглядати по суті так звану справу про тероризм 3-ї Бахчисарайської групи. Захист клопотав про допуск слухачів, які приїхали підтримати бранців з окупованого Криму. Вимагали випустити політв'язнів з кліток і виконувати норми міжнародного права. Всі клопотання захисту ростовські судді відхилили. Судилище врешті відбулося в закритому режимі. Родичів бранців та всіх, хто приїхав на підтримку, виставили за межі будівлі. Але вимоги прокурорів ростовські судді підтримали і продовжили домашній арешт Амету Сулейманову на 2 місяці. Адвокат бранця Лілія Гіміджі просила допустити його до засідання відеозв'язком. Тяжкохворому Сулейманову довелося діставатися Ростова-на-Дону. Він скаржиться на погане самопочуття. А розгляд справи перенесли на 13-14 січня наступного року. Его путь состоял с 3 часов вчерашнего дня до сегодняшнего дня. У него не было возможности поспать. Учитывая его состояние здоровья, учитывая его инвалидность и сердечную недостаточность, это было крайне утомительно для него. Участвовать в сегодняшнем судебном заседании полноценно он не мог. Он постоянно опирался на руки, и было видно, что состояние его здоровья сегодня было значительно хуже, чем в обычные дни. В результаті обшуків 11 березня 2020 року в Бахчисараї окупанти затримали 3 кримських татар. Через стан здоров'я Амет Сулейманов перебуває під домашнім арештом. Ще один фігурант за цією справою, ведучий телеканалу АТР Сітумєр Сітумєров, залишив Крим у 2017 році. Російський суд розглядає його сфабриковану справу заочно. Керівництво Сімферопольського СІЗО повинно надати докази про умови утримання Казіма Аметова. А сьогодні в Сімферопольському окупаційному суді заслухали докази сторони захисту щодо нелюдських умов утримання колишнього політв'язня. Минулого року, 24 січня, 3 кримським татарам по так званій справі Віджей Кашка, в тому числі Аметову, після піврічного тримання під вартою окупаційний суд змінив запобіжний захід на домашній арешт. Як відомо, до цього 17 квітня окупаційний суд засудив 4 кримських татар на 3 та 3,5 роки. Погані умови утримання в СІЗО негативно вплинули на здоров'я політв'язнів. Мы указали в ходатайстве о камерах, в которых он содержался. Следственный изолятор подтвердил, в каких камерах содержался Казим Ака. И сейчас сторона-ответчик должна еще представить свои контраргументы, так скажем, о том, что Казим Ака содержался якобы в нормальных условиях, соответствующих санитарным нормам, соответствующих нормам освещения, отопления, горячей воды и так далее, и так далее. 2 кримсько-татарських активістів судитимуть у Генічеському районному суді.
Ділявіру Ягяєву та Сітуміру Абдулптаїрову закидають протидію законній господарській діяльності. Справу почала керівниця АЗС Надія Анікеєва. 5 березня 2020 року представники громадського формування «Аскер» та інші небайдужі кримські татари та українці влаштували акцію протесту на місцевій АЗС «Авантаж-7». Людей обурили безпідставне звільнення 3 кримських татар та дописи Надії Анікеєвої у соціальних мережах, де вона негативно висловлювалася щодо кримських татар. Зокрема, вона заявила про те, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Протестувальники заблокували роботу АЗС та вимагали звільнення жінки. На місце подій приїхала поліція та склала протоколи проти кримських татар. При цьому дії та дописи Анікеєвої не розслідуються. 22 грудня о 9-й у Генічеському райсуді має відбутися засідання. Землю колаборанта повернули громаді. Господарський суд Херсонщини розпорядився розірвати угоду оренди з компанією Сейтуміра Німітулаєва «Чонгар» через невиплату орендної плати. Ділянка площею у 10 гектарів вартістю понад 6 мільйонів гривень розташована на Арабатській стрілці. Орендну угоду уклали ще в 2008 році терміном на 49 років з Генічеською райадміністрацією, яку тоді очолював Німітулаєв. З того часу не сплатили жодної копійки орендної плати. Відтак, Стрілківська сільська рада повернула власність над землею. Сам Сейтумір Німітулаєв в 2014 році допомагав окупантам, тому його звинувачують у державній зраді, сепаратизмі та посяганні на суверенітет України. Його багатомільйонні статки, майно і тисячі гектари земельних угідь на Херсонщині арештовані. Проте затримати самого Німітулаєва так і не вдалося. З 2014 року він переховується в окупованому Криму, де створив і очолив колаборантську організацію «Кримберліги». На Східному фронті поранено українського бійця. Окупанти задіяли заборонену артилерію та снайперів. Поблизу Водяного на Приазов'ї гатили із забороненої артилерії калібру 120 мм, мінометів 120-го та 82-го калібру. Окупанти також обстріляли село з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. А у передмісті Авдіївки кілька разів гатили з гранатометів та автоматів. Там же ворожий снайпер поранив бійця Об'єднаних сил. Воїну надали першу допомогу та евакуювали до шпиталя. Він почувається добре. На численні та прицільні обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники з відповіді не забарилися. З гранатометів різних систем об'єднані сили миттєво відкрили прицільний вогонь по позиціях ворога. Від початку поточної доби, 18 грудня, в районі проведення операції Об'єднаних сил порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції і надалі контрольована українськими воїнами. Ушпиталюють майже стільки ж, скільки виписують з лікарень. 12 630 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 260 людей померли внаслідок хвороби. Четвертий день поспіль одужують більше, ніж захворюють. Таких 12 866. Попри стабілізацію, хвороба не відступає і більше 12 тисяч хворих щодня за велика кількість, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зарадити можуть самі люди, вважає міністр, якщо дотримуватимуться соціальної дистанції та маскового режиму. Лікарні, каже, в середньому заповнені менш як наполовину, а потужності системи постійно збільшують. Зокрема, кисень підведено до майже 60% ліжок у шпиталях. До того ж, Міністерство охорони здоров'я погодило національний план вакцинації. МОЗ хоче розпочати щеплення вже в лютому наступного року. Йдеться про вакцини від COVAX та закуплено напряму у виробників. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевнив, що розглядаються всі варіанти, крім російської вакцини. А перший сертифікований препарат Україна отримує тоді ж, коли і вся Європа.
Україна отримає вакцини не пізніше, ніж їх отримає Європа. Доступ до вакцин – це добровільна справа. Вона буде паралельно проходити план вакцинування безкоштовний за рахунок держави тих груп, які визначені, в тому числі за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також паралельно це буде комерційний продукт, який кожен бажаючий зможе купити і отримати це щеплення у відповідних кабінетах або у відповідно облаштованій інфраструктурі. Черговий рекорд захворюваності в окупованому Криму виявило 436 нових випадків COVID-19. Ще 9 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада півострова. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов, а о 21-й дивіться заман кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.